Шановні народні депутати, шановний народе України! На ваш розгляд пропонується законопроект, який підвищить відповідальність тих осіб, які сідають за кермо автомобільних транспортних засобів в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, або під дією лікарських засобів. Дуже важливо зрозуміти, що ми втрачаємо в мирний час людей на наших українських дорогах через те, що водії не розуміють своєї відповідальності і сідають за кермо, втрачаючи під час контроль над керуванням транспортного засобу. Пропонується підсилити відповідальність таким чином, що в перший раз водій буде платити штраф 10 200 гривень, що складає 600 неподаткованих мінімумів, і буде позбавлений права керування на один рік. Якщо протягом 2 років він знову потрапляє в таку саму ситуацію, він буде позбавлений права керування на 3 роки і буде платити штраф 1200 неоподаткованих мінімумів, що складає 20 400 гривень. Якщо протягом 5 років він знову потрапляє за кермо п'яним, він буде позбавлений права керування транспортного засобу на 10 років і заплатить 40 800 гривень. Але це тільки законодавча норма. Я звертаюся до кожного небайдужого українця, який бачить, що водій сідає за кермо п'яним або в стані наркотичного сп'яніння. Втримайте від такого вчинку і збережіть наших українців. Від такої негативної поведінки страждають наші діти, наші батьки. І кожного дня гинуть українці на українських дорогах. Ми втрачаємо саме головне, чим повинні пишатися і цінувати – життя українців. Тому прошу всіх депутатів уважно ставитись до цього законопроекту, проголосувати його за основу і проголосувати за. Дякую за увагу. Номер 4373. Пропозиція комітету проголосувати даний законопроект. 254 за. Рішення прийнято.